Світлана Мишковець. Дорогі і шановані наші артисти, я певно можу сказати, що від усієї Волинської громади, від щирого серця, від широкої душі, дозвольте вам подякувати і низько вклонитися за ту справу, яку ви сьогодні робите. І хочеться звернутися до всіх. Поки є такий наш волинський хор, поки ми співаємо пісень, поки ми завзято танцюємо, знаємо, хай кожен почує, наш український дух не скорити і нас не поставити на коліна. Ми вам дуже всім вдячні. Миру всім, Божого благословення. Слава Україні! Сьогодні вони не можуть стояти поруч за тих, хто взагалі вже ні з голови не зможе вийти і не таку сцену не стати поруч. Дуже багато хотілося би сказати. За тих матерей, які відправили своїх синів і дивляться телевізор, і кожен сюжет, як вглядаються, хочуть побачити сина і хоч почути якусь звістку про нього. Сказати про тих жінок, які відправили своїх чоловіків, терплять і мовчать, бо знають, що він не може інакше. Хочеться подякувати митцям, які широкої душі і Божого таланту всім нам показують, що у нас велика нація, у нас велика країна, а могутній Дніпро і Славутич надбав великий народ, який розуміє, що таке жертовність одна на всіх. Одна на кожного, вона нам на фронті дає розуміння того, що ми робимо там за 1200 кілометрів від дому. Ми там розуміємо, що нас тут чекають. І ми обіцяємо, що ми обов'язково повернемося з перемогою. А хто не повернеться, тому дівчата сплетуть вінок і відправлять по Дніпру. Слава Україні! Героям!